Вітаю до вашої уваги. Головна програма новин українського війська. Найцікавіші події, що відбуваються в армії, навчання та озброєння. Далі у випуску «Армія сьогодні». Чи впоралась до прибування мочеська Саудана? Як пройти смугу реакції лідера в морській піхоті? Навіщо курсантам техніка під назвою «Зоопарк»? В чому особливість українсько-румунського навчання «Ріверайн-2021»? Та що робив стронгмен Олексій Новіков у шпиталі? Командувач сил спеціальних операцій США у Європі Девід Тейбор відвідав 73-й морський центр імені кошового отамана Антіна Головатого. Мета візиту – побачити та оцінити рівень військового співробітництва, підготовки та взаємодії між морськими підрозділами спеціальних операцій України та Сполучених Штатів Америки. Разом із командувачем сил спеціальних операцій України генерал-майором Григорієм Галаганом вони оглянули навчально-тренувальну базу центру, обговорили нові можливості для навчання операторів та покращення взаємодії у сфері виконання завдань підрозділами. З цього починаємо блок новин. Українські ВМС провели спільно українсько-румунські тренування типу «Пасек» за участі корвету «Хорія Мачаларі». Тренування проходили в акваторії Чорного моря в декілька етапів. Маневрування у строях і ордерах, корабельні бойові навчання з відбиття атак швидкісних малорозмірних плавзасобів, поповнення запасів на ходу траверзним способом та контроль за цивільним судноплавством у визначеному районі моря. Також до програми було включено тренування з боротьби за живучість та відбиття ударів противника при нападі на корабель, що охороняється з повітря. В Одесі впродовж місяця канадські інструктори-водолази проводили спільний курс навчань з інструкторами-викладачами школи водолазів ВМС України. Для того, щоб підрозділи Збройних сил України набули взаємосумісності з силами НАТО, необхідна тривала та детальна підготовка наших фахівців. Інструктори з Канади надають таку допомогу в рамках операції «Юніфайр» з 2015 року. Співпраця є черговим кроком до налагодження взаєморозуміння та удосконалення навчально-виховного процесу відповідно до стандартів провідних країн світу. На Рівненському військовому полігоні випробовували 100-міліметрові постріли УОВ-12 чеського виробництва до гармати МТ-12 «Рапіра». Такими боєприпасами військовослужбовці стріляли вперше. Під час випробувань в групі Центру контролю якості боєприпасів Командування сил логістики Збройних сил України заміряли початкову, мінімальну, середню та максимальну швидкість. У межах перевірки здійснено 16 пострілів у різних режимах роботи підривника на уповільнення і фугасну дію. Кожен із пострілів спрацював штатно. Це свідчить про те, що боєприпаси УОВ-12 відповідають заявленим технічним характеристикам. Напередодні Дня піхоти в Центрі інформації та документації НАТО в Україні відкрилася фотовиставка. Світлини українського війська передали представники командування сухопутних військ. Сьогодні оглянути експонати та поспілкуватися з керівником закладу завітав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Збройні сили України давно та плідно співпрацюють з центром. В травні організація святкує свій 24-й день народження. Наше співробітництво з партнерами з НАТО – це один з основних напрямків нашої роботи – це організація взаємодії, це спільна підготовка, це опанування новими стандартами і, звичайно, велику допомогу нам надають наші партнери. В Одесі відбулась конференція з планування українсько-румунського навчання «Ріверайн-2021». Головна ідея маневрів – зміцнення регіональної безпеки, покращення рівня взаємодії і сумісності країн-учасниць. Особливістю цьогорічного навчання стане відпрацювання завдання з висадки об'єднаного десанту морським та повітряним шляхом взяття під контроль важливого об'єкта критичної інфраструктури. Навчання відбудуться восени цього року. У Збройних силах продовжується вакцинальна кампанія. В районі проведення ООС прищеплюють військовослужбовців від COVID-19. Щеплення роблять на добровільній основі та безкоштовно. Всі зареєстровані вакцини в Україні безпечні й ефективно формують імунітет. Зараз в армії хворіє майже 1500 осіб. Від початку кампанії з вакцинування майже 50 тисяч осіб отримали першу дозу вакцини. З них більше 3 тисяч – військові медики. У районі
районі проведення операції об'єднаних сил в одній з бригад військовий капелан освятив Паски з нагоди Христового Воскресіння. Армійці на передовій за можливості намагаються організувати звичне святкування Великодня зі службою освяченням пасок та інших страв. Привітання зі святом від бойових побратимів та командування. Відчуття свята на передовій дуже потрібне нашим воїнам для підтримки їхнього бойового духу. До речі, в сухопутних військах України встановили рекорд України за кількістю приготованого шашлику. Велетенський мангал було встановлено силами військовослужбовців окремого мотопіхотного батальйону. За ініціативи громадської організації «Небайдужі громадяни Горенки» волонтери приготували для військовослужбовців 401 шампур шашлику. Довжина всіх шампурів склала 160 метрів. На встановлення рекорду пішло приблизно 700 кілограм м'яса. В районі проведення операції об'єднаних сил мирні мешканці українських населених пунктів гинуть від російських мін. 2 травня, в день святкування Великодня, на ґрунтовій дорозі неподалік населеного пункту Широка Балка українські військовослужбовці виявили дитячий музичний програвач. Розуміючи, що знаходження недешевої іграшки посеред дороги не може бути випадковим, даний предмет було знешкоджено за допомогою саперної кішки, внаслідок чого він вибухнув. Злочинні дії окупантів спрямовані на дестабілізацію обстановки вздовж лінії розмежування та свідчать про небажання вирішувати конфлікт мирним шляхом. Згідно зі щоденними зведеннями прес-служби штабу об'єднаних сил, з 28 квітня по 4 травня російсько-окупаційні війська 62 рази порушили режим припинення вогню. Ігноруючи домовленості, досягнуті 22 липня 2020 року в рамках тристоронньої контактної групи, противники надалі здійснює обстріли позицій Збройних сил України з мінометів 82-го та 120-го калібрів, бойових машин піхоти, безпілотних літальних апаратів, протитанкових ракетних комплексів, станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Були провокації по сусідах. Ну, вони постійно провокують ночі, а так більш-менш тихо. Тобто вночі вони? Да, вночі провокують. Ну, можуть бути під вечір, там о 6 годині, або прострілки, або постріли з СПГ. В сусідів в нашу сторону. Міномет, так, було пару днів назад по сусідах, по одних і ночі, по других сусідах там нормально були. Міномети працювали, що вони там давали. Було видно так візуально? Так, було видно. Було видно так, як із спостережника напротив нас було замітно. Це недавно працювала міномет. І ночі працював по сусідах там зліва. Просто було видно спалахи. Внаслідок загострення ситуації на сході України 22 квітня в районі проведення ООС троє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення. Зараз вони відновлюються у лікувальних закладах. Стан здоров'я захисників задовільний. Ворог останнім часом вдається до цинічних, хоч і не нових способів. Це дистанційне мінування. Усе частіше для цього застосовуються осколкові гранати ВОГ-17. При цьому для їх доставки противник використовує БПЛА, тим самим наражаючи на небезпеку не лише військовослужбовців Збройних сил України, але й місцеве населення. Окупанти продовжують мінувати поля і дороги на тимчасово окупованих територіях України. Вперше 28 квітня БПЛА СММ середнього радіусу дії виявив близько 1350 протитанкових мін у 2 полях біля Верхньошироківського неподалік Донецька. Трохи далі від того ж населеного пункту виявлено ще 130 протитанкових мін та 4 міни було виявлено на блокпосту біля населеного пункту Хрещатицьке. 29 квітня у полі за 1,5 кілометри від сигнального, що поблизу Донецька, БПЛА місію вперше зафіксував близько 600 мін, які належать збройним формуванням. 98 протитанкових мін, встановлених нещодавно, БПЛА ОБСЄ виявив неподалік населеного пункту Олександрівка. Такі дії окупантів спрямовані на дестабілізацію обстановки у районі лінії розмежування та свідчить про небажання вирішувати конфлікт мирним шляхом. В районі проведення ООС на Донеччині прикордонники управлялись у бойовій підготовці. Вузькопрофільними спеціалістами бойового спрямування Донецького прикордонного загону проведено навчально-методичні збори. Умови та задачі максимально наближені до реальних. Серед навчальних питань – тактичні епізоди бойового застосування прикордонних підрозділів. За програмою зборів у комплексі відпрацьовувались вогнева, тактична та інженерна підготовки. Тобто прикордонники, крім безпосередньо стрільб, мали змогу вдосконалити способи прихованого пересування під час ведення бою, зайняття вигідних вогневих позицій. Водночас командирська ланка тренувалась керувати маневрами підрозділів. Подібні навчання є справжнім вишколом для військовослужбовців, де кожен може підвищити рівень своєї професійної майстерності. Анна Новіцька, Данило Панасюк, Павло Щибря. Армія сьогодні.
Українську землю обстріляла чеська артилерія. Вам не почулося. На Рівненському полігоні відбулись вогневі випробування останньої модифікації самохідної гаубиці «Дана М-2». Все бачила наша знімальна група. Самохідна артилерійська установка «Дана М-2» вироблена в Чехії на підприємстві «Ескалібур». Цей зразок виготовлено лише в двох екземплярах. Один з них прибув на випробування в Україну. Прибув своїм ходом, подолавши понад 800 кілометрів. Випробування «Дани» поділили на два етапи – ходовий і вогневий. Під час вогневого два дні гатили із закритих вогневих позицій і прямим наведенням. Машина колісної формули 8х8 пройшла чимало кілометрів. База «Всюдихіда» «Татра» має вже багатий статок у війську. Перші модифікації з'явилися у чеській армії ще на початку 80-х років минулого сторіччя. За цей час було створено чимало модифікацій. Сучасна «Дана» в корені відрізняється від свого прототипа. Це зовсім інша машина. Навіть її попередник «Дана М-1» вже пройшла бойове випробування та довела свою ефективність. Версія М-1, вона себе зарекомендувала в Збройних силах Польщі. Вони використовують бойові завдання в Афганістані. Вони використовували в російсько-грузинській війні. Вони використовувались в вірмено-азербайджанській війні. До речі, во всіх конфліктах, комплексуючи їх системами розвідки, вони показали себе дуже вдало. Компанія «Ескалібур» вже не перший рік співпрацює з Україною. І чеська фірма зацікавлена в подальшому співробітництві. Ми маємо досить довгий досвід в кооперації з українськими військовими силами. В останні 10 років ми робили різну техніку, амуніцію та запасні частини. Ось це є повністю новий продукт, який ми запускаємо в Україні. Цей продукт був побудований 2 роки тому, був показаний на виставці, і ми досить упевнені, що це може бути дуже цікавим для українських військових та озброєння України. Цікавим було те, що гаубицю випробовували і на стрільбу прямим наведенням. Це не типовий тест для такого типу артилерійських систем. «Дана» впоралася. 2 з 3. Для гаубиці відмінно. Були й інші випробування. Зараз САУ перевіряють на швидкострільність. Виробник заявляє 5 пострілів на хвилину. Бойова зазвичай менше. Це максимально. Інтервал між пострілами, що ми нарахували, був приблизно 12 секунд. Отже, відповідає заявленому. Відомості про дальність та купність ми не можемо розповсюджувати, але можемо сказати, що вони були кращі, ніж добрі. Геннадій Салівон, Ігор Бондаренко, «Армія сьогодні». Багато хто знає, що таке смуга перешкод та як важко її подолати. Зараз в Україні є чимало різновидів таких майданчиків. Для чого необхідна морським піхотинцям смуга реакції лідера натовського зразка, дізнаєтесь з нашого сюжету. У школі морського піхотинця в 198-му навчальному центрі ВМС курсанти пройшли випробування смугою реакції лідера. На невеликих ділянках встановлені 16 різних перешкод, для подолання яких виділяється від 10 до 20 хвилин. Базою конструкції стала смуга Сполучених Штатів Америки. В Україні всього декілька таких тренувальних комплексів. Смуга реакції лідера являє собою такий тренажерний комплекс, на якому можна, так мовити, знаходити лідерів, які в складі команди можуть, так би мовити, керувати певними діями військовослужбовців. Це перше. Друге, можна вже на подальшому етапі здійснювати тренування цих самих лідерів та і в цілому команди по виконанню певних завдань. Сама смуга схожа на дитячий атракціон, однак це лише на перший погляд. Щоб успішно впоратися з випробуваннями, тут знадобиться не лише фізична вправність, а й вміння проявити ініціативу у стресовій ситуації. Для виконання завдання спершу треба зрозуміти алгоритм дій. І ця полоса, вона розрахована на те, щоб побачити, хто з них вже має якісь здібності командирські, якісь лідерські, а в інших особах можливо їх пробудити, так сказати. Отже, таким чином курсанти розвивають лідерські якості і вміння працювати в знайомій чи малознайомій команді. Наприклад, невеличка група військовослужбовців, щоб здолати певну перешкоду, обирає лідера. Якщо він знає, яким чином діяти, то роздає завдання і керує підлеглими. Та одразу ухвалити рішення під силу не всім. Він може
прибігти до того, щоб командно вирішити це завдання, дослухатися до думки кожного, хто виявляє, да, тому що, можливо, цей лідер, командир не все може бачити. І якщо він дослухається до кожної думки, він вже може більш кращий план придумати проходження якогось завдання. Такі тренажери необхідні для військовослужбовців, особливо в умовах війни, коли реакція на мінливу ситуацію має бути миттєвою. На жаль, війна така, що під час бойового завдання може так трапитися, що другого шансу і не буде. Все треба робити так, як необхідно, що дозволить виконати і завдання, і зберегти життя і здоров'я себе та своїх побратимів. Тетяна Бернацька, Олександр Соловій, Іван Рибарук, Олексій Дворник. Армія сьогодні. 6 травня в Україні відзначається День піхоти. В усі часи саме на піхоту припадають найбільші навантаження, випробування, людські втрати. Їх називають трударями війни, а ми їх називаємо ще й героями. Механізовані мотопіхотні гірсько-штурмові частини – основа бойової могутності сухопутних військ і ЗСУ. У них проходять службу понад 50 тисяч військовослужбовців, з них близько 4 тисяч жінок. Четверо із п'яти вояків на лінії розмежування – піхотинці. Завдаючи ударів у день та вночі, за будь-яких погодних умов, вояки сухопутних військ ще в 2014 році звільнили більшу частину окупованих Росією територій Донбасу і продовжують боронити суверенітет України нині. 23 військовослужбовці сухопутних військ отримали найвищу нагороду Герой України. 15 із них – посмертно. Воїни-піхотинці з перших днів війни проявили мужність, героїзм. Механізовані частини складали основу всіх тих військ, які приймали активну участь в боях під Заур-Могилою, в Донецькому, Луганському аеропортах і в боях в районі Дебальцево. У сухопутних військах переймають та адаптують до вітчизняних умов світовий досвід, тісно співпрацюють з оборонною промисловістю упродовж російсько-української війни. Упор робиться на підвищення якості навчання, на інтенсивність навчання, на панування новими формами і способами виконання бойових завдань. І оснащення, розробку високотехнологічних видів зброї, засобів розвідки, радіоелектронної боротьби, роботизованих систем. Піхота разом з іншими родами військ та за всебічної підтримки іноземних партнерів невпинно та систематично тренується, переозброюється, нарощує бойові спроможності, захищаючи незалежність України. В цей день хочу побажати всім нашим піхотинцям тільки міцного козацького здоров'я, сімейного благополуччя, щастя, успіхів при виконанні навчальних і бойових завдань. Але головне те, щоб всі вони повертались додому живими і неушкодженими. Випускники Національної академії сухопутних військ опановують нові зразки військової техніки, які нещодавно надійшли на озброєння нашого війська. Про те, як курсанти вчились працювати з комплексом «Зоопарк» – далі у сюжеті. Ва, батареї! Залпом! 300! 33! Від командира батареї до номера розрахунку. На Львівщині закінчились чергові навчання курсантів факультету ракетних військ та артилерії Національної академії сухопутних військ. Четверокурсники виконували завдання ураження противника з відкритих вогневих позицій. До виконання завдань залучалася самохідна артилерія, в даному випадку 122-метрова самохідна гарпці 21. Особливістю цього заняття було те, що під час виконання цих завдань командири батарей виконували завдання у взаємодії з загальновійськовими підрозділами і з засобами артилерійської розвідки. В ході навчань курсанти відпрацювали і навички роботи з радіолокаційним артилерійським розвідувальним комплексом «Зоопарк-3», який був прийнятий на озброєння ЗСУ у 2019 році. По бойовій роботі дана станція вже більш автоматизована, зменшує людський вплив. Станція призначена для визначення координат позицій артилерії та стартових майданчиків ракетних комплексів противника. Вона виявляє снаряди, що летять у бік своїх сил, а потужна система обробки вибудовує траєкторії їхніх польотів та визначає координати позицій, звідки був зроблений постріл. Це дає змогу визначити на великих відстанях точне місце перебування ворожих гармат, мінометів, реактивних систем залпового вогню, а також ракетних комплексів. Валерія Кроченко, Антон Миранович, «Армія сьогодні».
На порожній шлунок складно виконувати військові обов'язки, але українським армійцям не доводиться цього робити. Герой нашого наступного сюжету упевнений – боєздатний солдат має бути ситим. І він, як ніхто, знає, що бути кухарем на передовій складно, але почесно. За штатним розкладом 29-річний Володимир – гранатометник одного з мотопіхотних підрозділів, які виконують бойові завдання на фронті. А за покликанням – військовий кухар. Імпровізована кухня на ВОПі для нього як особистий кабінет. Ковпака в мене цього всього немає. Це таки лінія фронту. От. Хлопці, готую як, скажіть? Смачно. Дуже смачно. Зробив сьогодні з хлопцям бульйончик. До війни військовослужбовець встиг здобути профільну освіту та попрацювати у відомих ресторанах на курортах українського Причорномор'я. А зараз бойових товаришів годує не гірше, ніж народних депутатів. Працював в ресторані при апараті Верховної Ради України шеф-поваром. От. Люблю готувати хлопцям. От душі хлопці ситі, всі довольні. Ще не вигнали з кухні, значить нормально. Продуктів вистачає, забезпечення в нас достойне, тобто м'ясо, колбаса. Все нам видають, фрукти, соки, все видають, то що треба хлопцям, все дають. Різноманіття провізії у поєднанні з досвідом кулінара дають простір для гастрономічних маневрів. Тому шеф може собі дозволити дивувати побратимів чимось особливим. Готуваю ще хлопцям борщ чорнослівом, чернігівський борщ. От. Картошечка, на ребрышках бульйончик роблю, от. Туди що морковка. Цибулька, зажарочка робиться, свікла, все обжарюється, томат-пасту даю, чуть кетчупа додаю. От, а при самому кінці додаю ще сахару, трохи перемішаю, щоб воно трохи карамелізувало. От, і додаю туди чорнослив в кінці. От, все, а потім все совміщаю, капусточка, все в місті, сметанка хлопцям на стіл. І все, я думаю, взагалі вкусно виходить. Військовослужбовці поважають і цінують своїх кухарів. А от хто їх без перебільшення обожнює, то це ротні чотирилапі улюбленці. Завжди ситі та задоволені. Ксенія Гончук, Ростислав Борисов, Олександр Мостовий, Олег Шипуля. Армія сьогодні. Директорат інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міноборони презентував виставку фотографій та плакатів з питань військової та невійськової співпраці між Україною та НАТО. Зокрема, на Луганщині експозицію відкрили у місті Северодонецьк. Захід відбувся за підтримки Центру інформації та документації НАТО в Україні. Там побувала і наша знімальна група. На представлених світлинах та плакатах – результати роботи в Україні програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». Проекти, які працюють під егідою Агенції НАТО з підтримки та постачання, участь українських військовослужбовців у спільних навчаннях з іноземними підрозділами тощо. Експозицію можна побачити в обласних державних адміністраціях та вищих навчальних закладах. Перш за все, ми сподіваємося, що ця інформація зацікавить молодь. Молодь саме Донецької і Луганської області. Сподіваємося, що вони зацікавляться, в дечому більш розширять кругозір, тому що не кожен з них може зайти в інтернеті і поцікавитися, що ж таке НАТО. А коли воно постійно те перед очима, ти як хоч не хочеш, але все одно проходячи мимо, ти от подивишся, почитаєш. Тому ми сподіваємося, що це більш розширить їхній кругозір, а також можливо буде сприяти тому, що суспільна думка буде більш сприятлива для того, що взагалі по відношенню до військових, по відношенню військової співпраці і саме співпраці України - НАТО. Виставка у Сєвєродонецьку триватиме тиждень, а далі експозиція переїжджатиме містами Луганщини. Олександр Мостовий, Мар'яна Маркевич, «Армія сьогодні». Місто Золоте – одна з проміжних точок маршруту офіцерів ЦВС. Тутешня гімназія значно постраждала під час обстрілів на початку війни. Учням закладу до свята військові привезли смачні пасочки, які готували майстрині з Львівщини та Тернопільщини. 7 років війни – це не просто роки війни, це окремий період нашого життя, за який ми трішечки по-іншому навчилися змінювати наші цінності. Першочергово – це мир. І першочергово – це соціально-психологічна підтримка наших діточок. І наразі, на сьогоднішній день, у нас з'являються дуже багато таких промінців, які зігрівають душі дітей і допомагають відігрітися і вижити в таких важких реаліях війни.
І одні з таких посланців миру – це наші сіміки. Це ті люди, які нам допомагають врівноважити, збудувати отой баланс між миром і війною. Крім солодощів, офіцери подарували гімназії саджанці декоративних кущів та посадили їх разом з вихованцями. Адже після минулорічних пожеж екосистема Луганщини суттєво погіршилась. Тому військові, як можуть, допомагають місцевим відновлювати природу. Я хочу привітати всіх громадян України і наших гарних воїнів за великим святом, великодним, і побажати їм міцного здоров'я і успіхів на фронті. Слава Україні! Героям слава! Олександр Мостовий, Олег Шипуля, Мар'яна Маркевич, «Армія сьогодні». За 20 кілометрів від Києва і за 700 від лінії фронту військовослужбовців з ампутаціями повертають до звичного життя. Фахівці з Ірпінського військово-медичного клінічного лікувально-реабілітаційного центру працюють на межі можливостей, аби відновити фізичний стан пацієнтів. А щоб підтягти духовну міць героїв, до центру завітав український силач зі світовим іменем. Найсильніша людина світу 2020 року Олексій Новіков навідав українських захисників в Ірпінському військовому шпиталі. Стронгмен ознайомився з роботою відділення фізичної та спортивної реабілітації пацієнтів з ампутованими кінцівками та оглянув обладнання, яке використовується для відновлення військовослужбовців після тяжких поранень. Я бачу високий рівень підготовки і в цілому високий рівень всього, що тут є, повністю і реабілітації, і спеціалізації, і обладнання. І мені все сподобалося. Бачу, що всім забезпеченим, чим потрібно. Бачу хлопців, які працюють і реабілітуються тут. Працівники шпиталю розповідають, що бійці потрапляють до них з ампутацією в тяжкому фізичному та психологічному стані, а виписуються на тій стадії, коли можуть вже вільно бігати. Багато хто з них бере участь в Invictus Games та розвивається у спортивному напрямі. А близько третини пацієнтів після реабілітації повертається до лав ЗСУ. Основна задача нашого відділення – повернення пацієнтів до повноцінного життя. Після виписки від нас пацієнти одружуються, народжують дітей, продовжують службу в Збройних силах. Це наша, скажімо, основна задача. Госпіталь отримує дороге медичне обладнання та витратні матеріали від українських організацій та благодійників з Канади та США. Партнери з країн НАТО приїздять у центр з консультаціями, діляться напрацюваннями та методиками. Олексій Новіков теж мав нагоду обговорити майбутню співпрацю з медзакладом, аби підтримати поранених військовослужбовців. У нас сьогодні була можливість, мене запитували, чи хочу я зайти. З однієї сторони, хотілося б, звичайно, зайти і підтримати, але в один із кабінетів ми заходили, і хлопець розвернувся, не знаю, ну, там, зніяковів, або ще щось. Ну, в мене величезна подяка їм, всім, хто захищав, захисникам нашим, за те, що вони роблять свою роботу, і ми можемо тут знаходитися спокійно і не переживаючи за наше життя. Відповідні умови та професійне оснащення – це надзвичайно важливо для успішного лікування та реабілітації. Але без внутрішньої сили пацієнтів процес відновлення був би не таким ефективним. А візити відомих успішних людей до шпиталю мотивують та додають сил для боротьби. Ксенія Гончук, Єгор Далієвський, «Армія сьогодні». На сьогодні це вся інформація. Для вас працювала команда «Армії сьогодні». Зустрінемось за тиждень.